Цьогорічна весна була прохолодною, пік цвітіння дерев фактично на місяць змістився, порівнюючи з минулим роком, але останні три тижні сонячної гарної погоди подарували закарпатцям і гостям краю можливість пофотографуватися з сакурами та іншими деревами, насолодитися цим явищем, а от уже, починаючи від учора, дощить. Утім, погіршення погоди не вплинуло на настрій ужгородців. Навпаки, кажуть, дощу вже треба було. Тут трошки пізня весна, але все рівно дуже чарівна. Зараз Ужгород дуже гарний, він, звичайно, зелений, але деколи з коляскою дуже складно проходити через тротуари, тому що дуже багато ям, але все рівно весна радує. Гуляємо, звичайно. Так всі люди зараз гуляють, тому що, знаєте, ковід нас заставив вдома сидіти дуже довго. Вітамін D3 треба всім. Подобається, тому що в ній якась є своя атмосфера. І можна поглинути в свої думки, роздуматись про своє життя, про якісь свої справи. Нормально, хай буде тепло, погода буде трошечки свіжа. Добре, що травичка зелена, дерева, то вже радує після зими. Так що будемо надіятись, буде хороша погода. Синоптики прогнозують в Закарпатті найближчі 10 днів нестійку, помірну вологу, але теплу погоду. Це пов'язано з впливом баричної депресії, тобто області пониженого тиску, так над усією Європою. З центрами над Англією, Балтикою та Австрією. Будуть наблюдатися дожди, вони будуть носити як облажний, так і короткочасний характер. Как правило, в дневное время могут формироваться локальные грозы по количеству осадков от слабых до умеренных. Ориентировочно 18 числа, в общем-то, они будут значными. Максимальные температуры низинная, передгирная частина 15-20, то есть Ужгород, Берегово, Хуст, там, Мукачево в районе 18-20 градусов тепла. В горах, опять же, в дневное время, в пределах 5-10, 7-12, а ночные температуры по всей территории области то же самое, 5-10 или 7-12 градусов. Що стосується небезпечних явищ, то на територіях, де виникатимуть локальні грози, можливе посилення вітру, а також тумани в горах і високогірних районах Закарпаття.